Найпростіший спосіб очистити воду – просто лишити її відстоюватися. Тут все доволі просто. Необхідно набрати воду в ємність та залишити її на ніч. За цей період на дно осядуть важкі метали, часточки сміття, вапно та інші шкідливі речовини. Зранку з ємності достатньо злити приблизно 2/3 води, і на цьому все. Лайфхак номер 2 – кип'ятіння. Кожен з нас, напевно, чув, що після нього вода стає мертвою, тобто в ній вбиваються всі бактерії. Так, це правда. Достатньо кип'ятити воду протягом 10 хвилин, щоб вона була безпечною для пиття. Щоправда, є і зворотній бік медалі. Так ви не зможете позбутися сполук хлору, тож краще кип'ятити воду вже після відстоювання. Ще один дуже популярний метод – заморожування. Тут достатньо залишити воду в морозилці на добу. Важка вода, що містить нітрати, залізо та інші шкідливі речовини, збереться в центрі та на дні ємності. Наше завдання буде просте – розплавити і вимити їх. Є й давній спосіб очищення – срібло. Його практикували ще наші предки. Очистити воду сріблом просто. Досить помістити будь-який виріб з цього металу в ємність з водою на 8-10 годин. Срібло не тільки знезаражує воду, цей метал сприятливо впливає на імунітет, поліпшує стан шкіри і волосся, прискорює обмінні процеси та нормалізує роботу шлунково-кишкового тракту. Відмінно впорається з неприємним запахом води, домішками та шкідливими речовинами і активоване вугілля. У літр води достатньо помістити 5 таблеток, загорнутих у клаптик чистої тканини. Вода буде придатною до вживання вже через 8 годин. Для очищення води підходить і йод у вигляді спиртової настоянки або йодні таблетки. Щоб обробити воду таким чином, потрібно на 1 літр води додати 3-4 краплі 5% спиртової йодної настоянки або 2 таблетки. Після цього ретельно перемішати і залишити настоюватися приблизно на годину. Після знезараження йодом, за можливості, варто профільтрувати воду через побутовий фільтр. Цей метод допоможе уникнути зневоднення, проте користуватися ним радять тільки у крайніх випадках.